Сьогодні один з таких великих ударів, які зробили, зокрема, по столиці, це по нашій столичній телевежі, вже відновлюється мовлення частини телеканалів. Давайте ще раз подивимося, як був цей удар. І послухаємо. І маємо, зокрема, і пряму мову про цей ракетний удар по телевежі. Чи постраждав хтось з працівників безпосередньо, бо ми вже чули, що загинуло, на жаль, 5 людей, 5 людей постраждали, але поки що, за інформацією ДСНС, це люди, які просто проходили повз, були там, а у нас є можливість поговорити з працівником, послухати працівника якраз телевежі. Чергові на вежі весь час були, і в тому числі і зараз. От. Ну, вони зреагували на попередження, спустилися, потім було розпорядження чи сигнал, що відбій тривоги. Вони піднялись ліфтом туди, обратно, і вже фізично відчули, що приліт, 2 вибухи було. Враження таке, що десь пошкоджені і кабеля живлення, тому що деяких радіостанцій нема в ефірі, і подача сигналу, тому що нема. У мене зараз із моїх радіостанцій, ну я так вислухав в ефірі тільки 99.0, це ностальжі. Так, і так само голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк повідомила, що інженерний склад телевежі залишився живим, працює над тим, щоб відновити цифрове мовлення на 100% найближчим часом. Окупант розстрілює Бабин Яр і воєнне кладовище. Відповідно, влучили в телевежу. Зникло мовлення в Т2 по всій країні, але в ту ж мить всі місцеві мовники підкреслюю, підхопили марафон. Всі нехай включають місцеві мовники. Крім того, марафон триває в Ютубі, можна зараз на ОТТ платформах дивитися, все є. Зараз проводяться роботи. На щастя, команда, яка забезпечувала сигнал, всі живі. І зараз працюють над тим, щоб перевести сигнал на резерв. Це може зайняти трохи часу. Можу сказати про півгодини. Просто давайте дочекаємося, тим часом дивимося на альтернативних джерелах. Що ж, я нагадую вам, що 068-044-044-1 – це номер наших месенджерів, за яким ви можете тримати з нами зв'язок. Пишіть, будь ласка, знову ж таки, чи бачите ви наш сигнал, чи не бачите, і, зокрема, за допомогою яких мереж ви бачите, бо, наскільки відомо, Т2 ще не відновили мовлення усіх каналів, але, можливо, ми є в інших мережах, будь ласка, повідомляйте. І, знову ж таки, нагадуємо, що ви можете бачити нас в Ютубі, телеканал «Київ», так само ми є, там іде прямий сигнал нашого ефіру.